Майор поліції Віктор Коваленко на ти зі зброєю. Стріляє влучно, навіть з далекої відстані здатен поцілити в найдрібнішу мішень та знешкодити зловмисника. Ці навички допомогли побудувати успішну кар'єру в правоохоронних органах. Із середини 90-х працював у Маріупольському райвідділку поліції, потім у тренінговому центрі. А останні 3 роки навчає вогневі майстерності курсантів Донецького університету внутрішніх справ. Віктор зізнається, у його жилах тече змішана кров. Батько українець, мати росіянка. Уявити не міг, що 2 народи воюватимуть не на життя, а на смерть. Але армія рашистів не залишила іншого вибору, коли 24 лютого прийшла загарбати Україну та його рідний Маріуполь. По прибуттю в підрозділ, по тривозі, зрозуміло, що це була правда. Хоча як не укладувалося в голові, нікого. Ніхто не хотів тікати і не збирався, тому що ми були впевнені, що Маріуполі їм не пройти. Курсантів та основну частину академії довелося негайно евакуювати. Викладачам керівництво вишу теж запропонувало виїхати з міста. Але Віктор залишився, щоб охороняти адмінбудівлі університету. На роботу щодня під кулями діставався пішки. Машину беріг, щоб мати колеса, якщо окупанти прорвуться в місто. У перші дні, пригадує Віктор, ворог лупив здебільшого по окраїнам Маріуполя. З усього, що мав на озброєнні. З кожним днем інтенсивність обстрілів збільшувалася в геометричній прогресії, а смертоносні снаряди рівняли цивільну інфраструктуру із землею. Кожного дня йдеш на роботу зранку, дивишся, вже там горить, тут горить, там розбиті дома, там розбиті. Машини розбиті, дороги терчать там із асфальту, ракети, міни і все таке інше. Стріляли всім, чим не попадь, без розбору куди. На початку березня рашисти перебили в місті всі комунікації. Через це маріупольці зосталися без світла, газу, води, опалення і телефонного зв'язку. Виник хаос, процвітало мародерство. Адже слідкувати за порядком було практично нікому. На багатотисячне місто залишилося лише з 50 патрульних поліцейських. Віктор допомагав їм чим міг. У паузах між бомбардуваннями розвозили цивільним воду, їжу та паливо. Як ми шуткували там між собою, вони з пластмасових у нас одразу стали титановими. Під бомбежками, під кулями витаскували людей із завалів, пожарів. Роженець возили до лікарень, які там ще працювали в нас. Цивільних окупанти не жаліли, говорить Віктор. Щоразу після авіанальотів житлові райони міста рясніли десятками нових трупів. Під свистом куль бездиханні тіла люди ховали прямо посеред дворів. З квітучого та гамірного мегаполісу Маріуполь перетворився на німий та похмурий цвинтар. Ти йдеш, бачиш в сусідньому домі, там могили, там поводу, коли підеш там з сусідами, теж все йдеш. Викопані траншеї, люди привозять туди тіла, збрасують все. Парковій зоні, там могили. Аби захистити людей, в тренувальному тирі академії Віктор з викладачами облаштували укриття. Пускали всіх – дорослих, дітей та стареньких. Разом юрбилися більше 100 містян. Їх забезпечили харчами та водою, які тримали в академії про запас. 12 березня, згадує Віктор, окупанти завдали удару по університету. Тоді дивом вижив, бо акурат за півгодини до прильоту здав зміну та пішов додому. Але 2 інших його колег загинули. Вони якраз піднімалися з бомбосховища в коридор, у нас длинний коридор в академії, і на прольот винесли стіну, і всі, хто знаходилися в цьому коридорі, от вони вдвох загинули, і ще там 4 чи 5 осіб, і цивільних, і поліцейських отримали поранення. 15 березня рашисти захопили академію. Співробітників та цивільних, які там перебували, окупанти насильно депортували в Росію. Потрапити на територію університету вже було неможливо, каже Віктор. Всюди по місту точилися кровопролитні бої, тому намагалися з дружиною нікуди не виходити з квартири. Але коли ворожий снаряд прилетів у багатоповерхівку поряд, а осколком поранило сусіда, Вікторові вірвався терпець. 21 березня вирішили з дружиною тікати. Почули, що українська влада домовилася з агресором
агресором про зелений коридор для цивільних, але обіцянки ворог не дотримався. Всі, хто хотів покинути Маріуполь, російські військові зупиняли на блокпостах, утворилися кілометрові затори. При собі Віктор мав табельну зброю, поліцейський жетон та посвідчення учасника бойових дій. За цей комплект, розповідає чоловік, окупанти могли розстріляти одразу на місці. Зброю спрятав в машині, посвідчення в штани запихнув туди, але це не допомогло. Почали дивитися, знайшли. З блокпосту солдати загорнули Віктора до фільтраційного гаражу, який знаходився за рогом, нібито для з'ясування обставин. Коли прийшли, чоловіка розвернули обличчям до стіни. У цей момент Віктор, подумки, розпрощався із життям. Там вони кидали туди в підвали людей, ти розумієш, що тебе або вб'ють, або покалічать. Ну, вже якось ти думаєш, ну, все, мабуть. Тому що, ну, повне безправ'я. Але ні, під'їхав автобус і Віктора заштовхали в салон. Куди везуть, гадки не мав. У цю мить більше переживав не за себе, а про дружину, яка сама залишилася на блокпосту. Кілька годин у дорозі і Віктора доправили в сусідній Мангуш у райвідділок поліції. Як з'ясувалося згодом, на допит. Що їх цікавило? Зв'язки з СБУ, зв'язки з азовцями, де ти був в 14-му році. Є лі в тебе УБД? Допит проводили поліцейські зрадники, які перейшли на бік ворога ще в 14-му. Зректися присяги агітували і Віктора, заманювали його високою зарплатнею. Та чоловік сказав категоричне ні. А все одно ти відчуваєш, що ти в тюрмі. А я не хочу жити в тюрмі. Я хочу бути свободним. Ти розумієш просто, що там немає свободи. Бойовики звинуватили Віктора в бандитизмі та організованій злочинності. За це йому загрожувало до 20 років ув'язнення. Чоловіка доправили в Донецьк та оформили протокол затримання. Наступна зупинка – виправна колонія в окупованій Оленівці. Там, пригадує Віктор, до українців ставилися як до людей третього сорту. Принижували, катували, морили голодом. Пили, що давали, декілька літрів там на 30 осіб. Ну, ви розумієте, що це так, по ковтку там. У колонії Віктор провів місяць. Його причетність до бойових дій окупанти не довели. Повернули документи та випустили на свободу. Але здоров'я Віктора перебування за ґратами всерйоз підкосило. Ну, схуд постарішав років на 10. Ну, це всі, мабуть. Проблеми зі спіною досі, тому що доводилося спочатку спати на бетонних полах. Досі лікую спіну. Проблеми були з дихальними шляхами. Без грошей і телефону назад у Мангуш Віктор дістався попуткою. У містечку знайшов свою дружину. Повернулися назад до своєї квартири у Маріуполі. Помешкання вціліло, але всі коштовності та техніку винесли мародери. Залишатися там жити під окупацією не стали. 4 травня подружжя вчинило другу спробу виїхати з міста. На зорі, коли загарбники ще спали, дивом проскочили через об'їзний блокпост. Це було щастя. Я там давив на газ, їхати куди не знаю. Просто їдеш за якоюсь машиною. 5 травня вже були в підконтрольному Україні Запоріжжі. Звідти поїхали до Кропивницького. Тут Віктор відновив свою інструкторську діяльність. Готує покоління майбутніх поліцейських, які стануть на захист та вірно служитимуть Україні. Таких же мужніх, як і сам. Але серцем досі з Маріуполем. І сподівається, що його місто таки вдасться відвоювати. Маріуполь – це була і буде Україна, як і все інше. Звільняти? Ну, від чого? Мене звільнили від всього, що в мене було хороше в житті. Коли замість російського триколору над Маріуполем знову замайорить синьо-жовтий стяг, Віктор не знає. Але після перемоги пообіцяв собі неодмінно повернутися та відбудувати місто з руїн. На заздрість російській армії терористів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».